Вашингтон має вагомі докази втручання Росії в президентські вибори в Сполучених Штатах, і вони чітко задокументовані. Про це заявив держсекретар США Рекс Тілерсон і наголосив, втручання Москви в американські вибори – це суттєва проблема у відносинах між країнами. Окрім того, держсекретар переконаний, що почати з нової сторінки чи перезавантажити контакти США та Росії, як того прагне багато політиків, неможливо.